Пострел. Пострел. А зараз ми працюємо активно по ворожих цілях. Здебільшого це піхота противника. Також бувають цілі техніка, їхня артилерія їхня. Складні моменти – це щільність роботи. Ми працюємо практично кожен день, підтримуємо нашу піхоту, ну і це вимотує. У Британії навчався на сотий ВОЗ стрілець. Зараз водій даного екземпляру. Вже навчились, можна щось новіше давати та цікавіше. Два, навестись. Пострел.